По-іншому ж Фукс – це БТР-амфібія, бо гребе і вигрібає із будь-якої водної перешкоди. Сприяє цьому встановлений восьмициліндровий V-подібний дизельний двигун. Це серце БТР розвиває максимальну потужність до 320 кінських сил. І цієї потужності достатньо, щоб розігнати 17-тонний Фукс до 130 км за годину на шосе. Німецький лис за допомогою двох гребних гвинтів і коліс може рухатися на воді зі швидкістю до 10 км за годину. Розробники зазначають максимальну вантажопідйомність без втрати плавучості – 4 тонни. Запас ходу, себто рухатися такими шосейно-водними шляхами, Фукс можуть до 800 км.